Восьме місце в області порівняно з 20-м у минулому році. Краснодарські освітяни результатами зовнішнього незалежного оцінювання задоволені. Двоє наших школярів показали максимальні результати – отримали 200 балів. Таких показників досягли 17 чоловік з Луганської області. Плюси і мінуси зовнішнього незалежного оцінювання 2010 освітяни розглянули на методичній раді. На їхню думку, аналіз тестування – основа стратегії забезпечення якості освіти. Тому доповідачі розглянули порівняння – недоліки та переваги проходження оцінювання в місті. Радує те, що ми, в общем-то, как бы не ушли далеко від середнього показателя і по Україні, і в цілому по Україні. На следующем слайді представлено количество учасників, які отримали низькі результати, тобто від 100 до 123,5 балів. Как видим, средний показатель по Украине составляет 9,49%, по Луганской области 12,71%, и у нас это 7,37%. Тобто ми бачимо, що у нас, неплохий цей результат. Не оминуло увагою нічого, щоб наступного року продемонструвати ще кращі результати. На методраді були присутні заступники директорів шкіл з навчально-виховної роботи. Вони мають донести отриману інформацію до своїх колективів. А викладачі, в свою чергу, допомогти дітям якомога краще показати свої знання. Ірина Кобіда та Ігор Мухін, новини телекомпанії «Луч».